Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Ще одна важлива заява якраз в контексті підсилення української авіації пролунала від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він заявив, що на думку його, як представника Альянсу, Україна може використовувати літаки F-16 для ураження цілей на російській території. Жодних заборон щодо цього немає. Це будуть українські винищувачі, українські літаки. І далі Україна має право на повну самооборону, включно з нанесенням ударів по законних російських військових цілях за межами України. Про це Столтенберг наголосив на цьому і заявив про це в інтерв'ю Радіо Свобода. Ну і поки що важко спрогнозувати, коли саме Україна зможе розмістити на своїй території F-16. Про це генсек НАТО вирішив детально не розповідати. Сказав, що поки що неможливо цього сказати. Триває підготовка пілотів, триває підготовка літаків до передачі Україні. Ось така заява від генсека НАТО. Ну, але принципово бачимо, позиція наших західних союзників змінюється, і от уже готові вони погодитись на те, аби західними типами озброєння, а літаки F-16 безперечно такими є, Україна наносила удари і західними ракетами, відповідно, так, по цілях на території Росії, зокрема, за межами України. Далі ж перейдемо до великої теми цього тижня, саме ситуація на кордоні між Польщею і Україною, спроби повної блокади, блокування окремих пунктів пропуску і різноманітні провокації, які збурили українське суспільство. Я не знаю, як у Польщі, наскільки це топ-тема останніх днів, але у нас, очевидно, про блокаду польсько-українського кордону говорять багато, і навіть президент Зеленський вчора окреме звернення записав як до польської нації, до польського народу, до наших сусідів-поляків, так і до політичних еліт Польщі, до глави уряду Дональда Туска та президента Анджея Дуди. Звернувся Зеленський із закликом і пропозицією зустрітися урядовим делегаціям на кордоні і обговорити питання розв'язання цієї блокади, цього конфлікту, також пропуску української агропродукції через польську територію, хоча б питання транзиту та інші питання дотичні. Власне, назвав Зеленський цю проблему якраз проблемою національної безпеки обох країн, і в Україні багато наголошують на тому, що Росія зацікавлена у дестабілізації ситуації на кордоні між Україною і Польщею і розлагодженні, просто погіршені стосунків між обома державами, Польщею і Україною. Проте, власне, як реагують у Польщі на пропозицію Зеленського от в такому форматі питання вирішити, зустрітися між прем'єр-міністрами і президентами і поговорити про це безпосередньо на кордоні. Говоримо далі з гостем нашого ефіру Мареком Сєрантом, політологом і журналістом з Польщі. Мареку, радий вас бачити. Дякую, що відгукнулись на наше запрошення. Доброго ранку. Добрий ранок, вітаю, слава Україні. Героям слава. Знаю, що ця тема, очевидно, в печінках уже сидить багатьом прихильним до України громадянам Польщі, полякам, друзям України, оскільки дуже складно коментувати те, що ти не підтримуєш, очевидно, маю на увазі провокації, блокаду і так далі, а з іншого боку, ну, проблема, очевидно, великого масштабу. Нікуди вона сама по собі не дінеться і потрібно працювати спільно, аби її вирішити. Маємо таку пропозицію від президента України, яку вчора Зеленський озвучив особисто, зустрітися із своїм колегою Анджеєм Дудою, зустрітися між урядами. Як її сприйняли у Польщі? Чи є вже офіційна реакція, чи є суспільна реакція на те, що прозвучало з боку українського президента? Я мушу сказати, що журналісти питали так і канцелярію президента Польщі, як і канцелярію прем'єр-міністра Дональда Туска, і поки що офіційних відповідей на пропозиції президента Зеленського не було і нема. Є таке мовчання. Я думаю, що там тепер вже приймають рішення, що будуть робити і як це будуть робити. Ну, це досить хороший рух зі сторони президента України, більш піаровий, так насправді, як організаційний чи технічний, тому що я собі не уявляю зустріч двох урядів на кордоні, польсько-українському кордоні, і як вони мали би про що говорити і так далі. Я розумію, що це більш такий жест
а показуючи добру волю, готовність відкритість до перемовин. А як буде насправді, то побачимо. Я знаю, що негоціації вже весь час працюють і йдуть між поляками і українцями і Європейською комісією, але тут хіба щось нам не складається пазл якийсь з того, що я бачу, бо ніби щось є узгоднено, щось не є, потім виходить, що якісь детальки там не узгоднено і на тих детальках все опирається. Ну, побачимо, як буде. Звісно, хотілося б, щоб провокації якнайшвидше припинилися на польсько-українському кордоні, тому що я тут згоден з президентом Зеленським, що це ні Україні, ні Польщі не служить, а на цьому такі прибутки має наш північний сусід.